Усе, що вас цікавить про міжміський громадський транспорт, будемо обговорювати сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гість нашої студії сьогодні – Назар Романюк, голова департаменту інфраструктури Волинської ОДА. Доброго вечора. Доброго вечора. Святом вас. І вас. Всім посіваємо. З Новим роком вас вітаю. І вас зі святом. Підставою для нашої сьогоднішньої зустрічі було проанонсоване Волинською обласною державною адміністрацією запровадження автостанції в смартфоні. Хочу, аби ви детальніше розповіли про цей проєкт. Найдетальніше – це ініціатива, яка була розпочата народним депутатом Валерієм Олександровичем Стернійчуком, який відповідає в нас в області за діджиталізацію, і багато тих своїх напрацювань, які спільно зі мною ми плануємо втілити в життя. Одна з них є електронна автостанція. Максимально простий і в тому ж сенсі того слова надзвичайно складний процес, який потребує великої кількості оптимізації в нас в області і впровадження тих чи інших технологій. Оптимізація. Що маєте на увазі? Бо люди одразу налякаються, що одразу десь оптимізуєте багато рейсів. Звичайно, оптимізуємо. Оптимізуємо не багато рейсів. Якщо оптимізовувати, треба оптимізовувати все. Навіть максимально все, що є досконалим. Ми з вами до ефіру спілкувалися про те, що немає якогось того явища, яке є досконалим. Завжди воно потребує якоїсь модернізації і оптимізації. І сьогодні, в наш час, саме ефективне, що може бути, це оптимізація будь-якого процесу. Якщо говорити про автостанцію в смартфоні, то про що саме йдеться? Йдеться про безготівковий розрахунок, наскільки я розумію, в першу чергу. В першу чергу. Це комфорт для кожного мешканця нашого обласного центру, мешканців нашої Волинської області. В чому буде полягати комфорт? Коротко. Кожен зможе побачити. Уявимо, це буде додаток, який буде максимально схожим, але буде набагато кращим, комфортнішим, ніж той самий Блаблакар. Тобто дуже сьогодні багато різноманітних є додатків, які, в принципі, допомагають нам пересуватися між містами, селищами. Антиковідна ситуація в країні стимулювала дуже багато розвитку тих чи інших додатків і взагалі транспорту в цілому. Сьогодні кожен мешканець області зможе зайти в додаток, в якому він введе пункт А, пункт Б і побачить всі рейси, які будуть прямувати в той чи інший напрямок. По-простому введуть Луцьк-Горохів і побачить все, чим він зможе потрапити в даний районний центр. Одразу буде видно ціну, правильно? Звичайно, тільки ціну. Це один з пріоритетів, ми маємо розуміти. Тому що дуже часто є в одному чи іншому напрямку різноманітна ціна. І, можливо, хтось захоче зачекати 5-15 хвилин і зрозуміти. Ми йдемо вперед задля комфорту наших громадян. Вони мають розуміти, що в 12-15 він їде, до прикладу, там, львівським автобусом і заплатить там 85 гривень. А, можливо, він зачекає 15 хвилин і заощадить 10-15 гривень. Поїхавши там рейсом до Горохова, гаразд, коли вже можна буде завантажити додаток на смартфон собі? Завантажити додаток на смартфон частково мешканці по деяких напрямках нашої області зможуть завантажити. Ну, ми попередньо з програмістами спілкуємося і хотілося б це зробити в березень-квітень. Тобто, що вже можна буде... Вже можна буде їхати, можна буде бачити, можна буде прив'язати свою банківську картку і купити квиток на даний автобус. Ви кажете, що на якісь конкретні напрями, тобто ще не всю область. Всю область ми закриємо до кінця 2022 року. Ви розумієте, це не площина, от в місті значно можна це швидше. Ми розуміємо напрямки, розуміємо одну вартість проїзду, що є, ну, серйозним критерієм. І розуміємо ряд кількості перевізників. Якщо ми візьмемо сьогодні всю область, і ми побачимо, що в нас в районі 101 перевізника. Ну, це серйозний фронт роботи, і дуже часто ми стикаємося з тими перевізниками, в яких телефон
на кнопках, да? І йому пояснити, як правильно діджиталізувати його маршрути, надто складно. Тому буде залучена дуже велика кількість людей, які будуть технічним відділом, і цей технічний відділ буде це впроваджувати в життя. Ми вимушені будемо допомогти всім це все організувати. Тобто перевізник сам має... Ми все їм організуємо це. Ми все діджиталізуємо. І обладнання, і все це все буде за сприяння народного депутата Валерія Стернічука. Інше питання тоді про безготівковий проїзд. Це можна буде тільки купити карткою в смартфоні, чи все-таки йдеться про якусь додаткову картку, якою можна буде розраховуватись на вході? Розпочнемо з додатком в смартфоні, а завершимо це все валідацією, карткою, банківською і додатковою карткою, які будуть продаватися в ОТГ. Тобто ми ж маємо прийти ще все-таки до пільгового проїзду. Ми розуміємо, що ми повинні захистити всі верстви населення. Гаразд, якщо, наприклад, говорити про це, то до кінця 2022 року з'явиться додаток, який покриє усю область. Всю область. Якщо говорити про от безготівковий проїзд, валідатори, картки, які можна буде купити в громадах, коли це буде? В планах комплексно це все має завершитись в 2022 році, а програму ми передбачаємо на 2022-2023 рік. Тобто до кінця 2023 року вже все повністю мало... Все буде працювати. У мене дуже багато питань виникає стосовно цього. Перше, чи буде альтернатива? Тому що в Луцьку дуже часто мешканці закидають, що все-таки хотілося б розрахуватись і готівкою. Якщо всюди будуть валідатори, обов'язково потрібно буде купувати картки. Чи зможна, чи будуть мешканці мати можливість от розрахуватись готівкою? Є ряд процесів, відверте спілкування і конкретні дедлайни з податковою системою, тому що ми розуміємо, що нам ряд реформ в перевезеннях необхідно буде пройти і з точки зору оподаткування, тому що зараз дуже багато перевізників є ті, які працюють на системі єдиного податку, і тому готівку ніяк не оминути. А завтра максимально будуть комфортні умови для того створені і будемо надавати перевагу тим перевізникам, які будуть працювати на системі загального оподаткування. Ви розумієте. Я розумію, сьогодні... але я дивлюсь з позиції не перевізника, а з позиції людини. Там бабуся, яка хоче поїхати в колишній райцентр чи нині центр громади і в магазин якийсь, наприклад. І у неї може не бути грошей на картці. І вона може там не придбати вчасно ту картку. Як їй тоді бути? Ну, в місті якось оминають цього, правда ж? І беруть готівку сьогодні все одно в автобусах. Не усі маршрути, так скажу, це точно. Прикро, але це є. Над цим працюємо, і ми розуміємо, що ми з цим стикнемося. І хотілося, щоб це все було в рамках чинного законодавства. Ми розуміємо, що та чи інша бабця захоче заплатити готівкою, тому, можливо, валідацію якось видозмінимо для того, щоб це був як чек, до прикладу, розумієте, фіксальний, вона зможе заплатити в автобусі готівкою, але отримати цей чек, так, що так. Вона от цю працю провела. І це буде як ви... Інше питання, яке теж у мене одразу виникає, у Луцьку все зрозуміло, адже якщо ми їдемо в будь-яку там точку міста... Але завтра буде всім комфортно отримати електронний квиток, і це буде абсолютно не проблема. Дивіться, відносно конкуренції ви треба оптиміст, працювати. Можу вам сказати, якщо ви впевнені, що всі в області там в один день, впродовж двох років. Я навіть не впевнена, що за два роки у цій області от люди дійсно зможуть. Люди, які дуже рідко, наприклад, їдуть громадським транспортом і ним користуються, вони вирішать, що це їм абсолютно не потрібно. А тут один раз... То в них є банківська картка, вони банківською карткою розрахуються. Угу. Ще є от варіант про те, як в Франківську роблять з громадським транспортом. Якщо ти, наприклад, розраховуєшся карткою міста, то ти там платиш 4 гривні. Якщо карткою банківською – 5. Якщо ти платиш готівкою – 6. Чи може відрізнитися вартість проїзду від того, який спосіб оплати? Можу запевнити, що не буде відрізнятися. І ми працюємо над тим, щоб взагалі не було ніяких відсотків і не було ніяких надплат. Ми будемо працювати над тим, щоб зберегти тариф і максимально зробити його комфортним в плані самої вартості. Взагалі ж пріоритет в чому? Щоб не різнилася вартість. Тому що ряд перевізників мають право змінювати без нашого погодження, без адміністрації вартість проїзду. Тому треба максимально так підійти до цього питання, щоб не було аргументації в підвищенні тарифів. А якщо вони будуть доцільні і правильні розрахунки, то тільки після цього
Ми так зможемо контролювати даний процес, розумієте? Це те, з чого ви починали, що до Горохова то можна заїхати як за 30 звичайно. Гривень, так і там і за 85. Знову ж таки, проблема яка? Досліджуючи, коли ми досліджували ряд певних процесів і чому не купують квитки, тому що всі кажуть, що водія купити дешевше. Тому ми хочемо працювати над тим, щоб була одна вартість, як на автостанції, так і у водія. Повернемось ще до картки, бо знову ж таки питання, от розповідала вже, що у Луцьку постійно є одна фіксована платня і проїзд по місту, незважаючи від відстані, однаковий. Як бути, наприклад, якщо ми їдемо з Ковеля до Луцька і хочемо зупинитися десь на півдорозі в Зимному, наприклад? У вас буде квиток Луцьк-Зимне. Тобто можна буде, от заходжу я з карткою, я просто уявляю, заходжу з карткою, і як, ну і що далі? Водій веде на так званому обладнанні Луцьк-Зимне, і ви отримаєте квиток Луцьк-Зимне по тій вартості, яку ви побачили в себе в смартфоні, або, можливо, ви захочете відразу придбати в себе в смартфоні цей квиток, у вас буде QR-код, через який ви просканує і поїдете Луцьк-Зимне, і все. Тобто водій буде мати ще біля себе спеціальне обладнання, яке буде вводити, куди їхати. Як до цього ставляться самі водії-перевізники? Що вони на це кажуть? Їм прийдеться йти в ногу з часом. От ви кажете, їм доведеться. То бачу, що значить не усі погоджуються. Ні, сьогодні не було жодного супротиву. Є тільки супротив тих, хто хоче обійти закон. А ми ж плануємо працювати в рамках чинного законодавства. Ми йдемо вперед за відбілення ринку, правильно? Інше питання, знову ж таки, про термінали поповнення тих карток, тому що навіть у Луцьку, попри те, що це одне єдине місце, нехай обласного значення. Набагато буде простіша система. Ваша банківська картка прив'язана буде або до додатку, або у вас вона є. Гаразд. Аналогічно... Вернемося до села. Будь-якого село Журавець, певної там громади. В них 58 жителів, якщо чесно. Так. І в них немає усіх банківської картки. Можливо, там в одного чи в двох людей в тому селі. Що їм робити? Як їм рухатися з точки А в точку Б? Я ж повторюю те, що ми починали. Заплатять готівкою, отримують чек з QR-кодом даного квитка. Угу. Тобто картку їм поповнити іншим шляхом картку, аніж через телефон, аніж банківську будуть картку. Будуть мати бажання, отримують пластикову картку в ОТГ і поповнять через додаток, через банківську картку. Тобто тут або користуємося готівкою і отримуємо. Основне завдання яких? Показати, відбілити максимально оцю чорну готівку в білу. Ми маємо бачити і має бути сплачений податок за кожен квиток. Угу. Хочу запитати одразу, скільки, як ви думаєте, є чорної готівки? Сьогодні? Ви, я думаю, робили якісь орієнтовні розрахунки? Я думаю, що це, на мою думку, і керуючись тими чи іншими даними, це 80%. Тобто тільки 20 доходить до кас, а решта так. 80 – це між собою поділено, правильно? Ну, як між собою поділено? Тобто це та готівка, яка частково оподатковується, не оподатковується, ту, яку десь зображають або не зображають. Я уявляю, як багато в області є автобусів, навіть якщо на одному рейсі їх там в день може бути і 20, і більше. В кожен автобус потрібно поставити відповідне обладнання. І це шалені гроші. Це шалені де гроші. Їх взяти і, власне, скільки це буде коштувати? Над цим працює народний депутат Валерій Стернічук, і він має всі для цього можливості, і це все буде реалізовано. Це державні гроші чи грантові? Які сьогодні він намагається залучити? Це будуть грантові кошти, так. З інших країн, наскільки я розумію. Вже є якісь... Це буде співфінансування. Області, держави чи... Державних меценатів та іноземних компаній. Тобто, я наскільки розумію, іноземним компаніям буде це також вигідно, правильно? Якимось чином? Тобто, це, вони від цього це, теж будуть отримувати більше, зиск, це більше, відсоток? Це більше волонтерська робота, відверто вам. Це соціальний проєкт, це не комерційний. Мушу вас запитати, чи не зарано тоді оце все проводити, обговорювати, бути впевненим, що це буде зреалізовано там до кінця 23-го року, якщо ще ми точно не впевнені у фінансуванні? Ми вже профінансували все програмне забезпечення. У нас вже написані практично програми всі. Демоверсія вийде до кінця січня. Але якщо говорити от про обладнання в маршрутки, в автобуси безпосередньо, наприклад, не от... Програма в телефоні, а от обладнання туди, в транспорт, то чи є на нього гроші? Є. Уже є? Є.
від грантодавців? Ну, сьогодні є від меценатів. Завтра буде від грантодавців. Меценати з України? Так. А це лише у Волинській області реалізується, чи і в інших областях України? Це вже в наступній передачі. В нас на цьому тижні буде відрядження в Києві, і ми побачимо, чи ми будемо це реалізовувати в рамках країни, чи тільки в області. Угу. Гаразд. Давайте тоді з цією темою завершимо. І про те, що є нині, і що, можливо, також потрібно виправляти. Ви вже зазначали про те, що дуже багато людей оминають каси автостанції, їдучи у той чи той напрямок. Чому так? От ви вже сказали, що одна із причин те, що різниця ціна. Правильно? Що тут ми можемо купити від 30 до 85. Найчастіше 85 – це у касі, а у водія можна і за 30 кудись доїхати. Чому так склалося і чому немає цього регулювання? Ну, сьогодні відповідальність покладена в першу чергу на перевізника. І перевізник десь частково провокує це, тому що йому хочеться мати готівку в кишені, ми розуміємо. Мешканців і пасажирів ми не можемо в цьому звинувачувати, тому що вони керуються мовою цифр, і їм хотілося б заощадити там певну якусь суму коштів. Правильно? Але першим таким каменем спотикання – це і автостанція. Вони би мусили покращити сьогодні сервіс на автостанціях, вони би мали покращити відношення до пасажира, мали би покращити про те, що говорять дослідження, умови страхування пасажира, тому що дуже часто пасажир не довіряє тим страховим компаніям, які працюють з автостанцією, розуміючи те, що, не дай Боже, завтра, якщо найтрапиться якась дорожньо-транспортна пригода, не факт є того, що буде компенсація. Тобто це з тих джерел, з людьми, з якими спілкувалися і журналісти, і ми дивилися статистику. І в першу чергу ми ж розуміємо, що будь-який заклад приватного сектору сьогодні – це сервіс. Відповідного сервісу не надають автостанції. Можливо, вони модернізуються, можливо, вони переглянуть своє відношення, тому що завтра навіть так званий той квиток, який за готівку, ми би хотіли, щоб автостанція могла цей електронний квиток бабці продати теж його на автостанції. Про те, що ви говорите, заплатити готівку, отримати цей QR-код, з яким піти в автобус. Найбільша проблема – це оцей, як зазначають респонденти, хаос і антисанітарія. Як можна це змінити безпосередньо на автостанції? Покращити умови та навіть вбиральню зробити? Дуже багато комфорт. Людей каже, якщо за гроші, навіть за... Так, як його от покращити? Чи можете ви якимось чином на це вплинути? Ми не можемо вплинути, тому що сьогодні всі думають, що автостанції – це там приналежність обласної державної адміністрації, чи, можливо, обласної ради, чи це комунальна власть. Сьогодні всі автостанції в приватних руках. Це приватний сектор. І приватний сектор сьогодні має розуміти, що їм потрібно максимально модернізовуватись, іти з великим сервісом до свого клієнта, тому що є певна межа цієї безкомфортності. Завтра з'являться інші приватні автостанції, які зможуть комфортніше обслуговувати клієнта. І клієнт на ринку завжди надає перевагу кращим, сильнішим, сучаснішим. Гаразд. Наприклад, ми говоримо про діджиталізацію, про автостанції в смартфоні, про QR-коди, картки. В той самий час ми йдемо на автостанцію, де взимку, наприклад, на вулиці мінус 10, а там плюс 2 градуси. Одна каса і там навіть лавки немає. Проблема відсутності конкуренції. Що тоді робити? Як, якщо ніяким чином вплинути не можна? Тобто йти до іншого бізнесу і казати, відкривайте своє, можливо, це тоді, чому вони не покращують комфорт? Чи ви говорили з ними про це, чи от намагалися обговорювати співпрацю? Обговорювали співпрацю. Спілкувались про те, що чому така ситуація? Ну, там велика кількість акціонерів в наших автостанціях, і між собою вони не можуть знайти. Я їм пропонував, вам варто, напевно, наняти якогось молодого, сучасного менеджера, який вам це все оптимізує і спрямує. В першу чергу, в них є проблема, що
мала кількість коштів до них надходить. Хоча водночас в них є велика кількість проблем з тим, що немає заключених договорів навіть з перевізниками. По-простому, я виїхав з перевіркою на автостанцію в 5 годині ранку і мав бажання придбати ряд певних квитків на ті чи інші автобуси. Я стикнувся з великою проблемою, тому що я от працюю на даній посаді короткий термін часу. Приїхавши на автостанцію, я побачив, що ряд квитків не можна придбати на автостанції. А потрібно було. Звертаюсь до перевізника. Кажу, ми згідно чинного законодавства повинні вам поставити попередження, так як ви не дотримуєтесь умов договору. Перевізник мав виїжджати, до прикладу, з автостанції там в 5.50, а його взагалі там навіть і немає. І цим не доотримає прибутки автостанція. Але це в першу чергу приватна структура мала до нас звернутися, отримати перелік перевізників, які повинні в них. Тобто немає такої чіткої комунікації і немає швидкого реагування. Абсолютно не налагоджена робота в певній сфері перевезення. Автостанція просто не займається. Ви ж розумієте, що в перевезеннях є дуже багато коштів, але вони їх не бачать. І вони, проста відповідь на це запитання. Не займаються вони бізнесом відповідним чином. Дуже часто на автостанції кажуть, що якщо ви не купите квиток, то ви не будете мати права от звідси їхати. З нашої автостанції ідіть, все. Це таке залякування, не зрозуміло. Це клієнта пасажира потрібно було обняти, правда, поцілувати, запросити. Не час карантину, але до карантину можливо. Клієнт має хотіти підійти. Як діяти клієнту? Це комфорт, це сервіс. Гаразд. Вони мають так зробити, щоб клієнт хотів. Якщо кажуть, що я не хочу купувати квиток, відповідають, вийде з автобуса, що тоді говорити? Як діяти? Вони діють не по праву. Пасажир має право купити квиток у водія. Зона відповідальності продажу реалізації квитка є перевізник. Гаразд. Дуже часто кажуть на касі, що купіть квиток, адже, бачите, страхування все-таки буде. Звичайно. Ви застраховані. Чи є такі випадки, коли дійсно повертали гроші? Є, звичайно. Є позитивні випадки, є негативні випадки. Є випадки, коли не повертали. Тому що, ви ж розумієте, сьогодні треба мати довідку, що в тебе є довідка, правда ж? І велика проблема є. Є рейтинг же страхових компаній. За що можна повернути гроші? За лікування, за компенсацію. Питання, наприклад, дуже багатьох людей, яке от тут було нещодавно взимку, коли ми купили квиток, наприклад, в касі, десь з дорогою зламався автобус, ми 4 години простояли посеред поля, поки не приїхав інший, не забрав людей. Чи маємо ми право за це вимагати компенсацію? Звичайно. Тобто 4 години, якщо автобус не їде, то компенсацію можна вимагати. Але, звичайно, є прогалини в законодавстві у нас. І є дуже багато тих факторів, які різняться, тобто зона відповідальності, кількість часу, це ж все має бути зафіксовано, ви розумієте, да? А якби була вже чітка діджиталізація, ми б бачили, що цей транспортний засіб з певних причин, то кількість часу простояв, звичайно. Ви кажете, є позитивні випадки страхування і відшкодування коштів. В якому випадку це трапляється? В тих випадках, коли була дорожньо-транспортна пригода. Люди отримали певні тілесні ушкодження і компенсацію вони отримали. Тільки завдяки тому, що мали квиток. Про оновлення автопарку. Ми про оновлення парку. Але є ще ж проблема, коли приходять до водія, купують, але просто кладуть готівку і теж не беруть квиток. Розумієте? Я взагалі не бачила, щоб на автостанціях водії, не на автостанціях, в принципі, в автобусах водії давали квиток. Але люди не просять. І ніхто не дає. Я навіть не знаю, чи вони мають відповідне укладення. Вони всі мають, але бачите, люди не просять, ті не дають. І от такий халатне відношення як пасажира, так і водія. Тобто постійно потрібно вимагати квиток. А не вимагати, попросити квиток, але в принципі він має запропонувати в першу чергу. Ніколи мені не пропонували, скільки я їздила, тому для мене, знаєте, інколи здається новиною, чи вони в них є ті квитки, чи немає. Але поговоримо ще все-таки про оновлення автопарку, бо в нас не так багато часу.
Я знаю, що все-таки на деякі напрямки, наприклад, з Луцька до того самого Коваля є абсолютно нові автобуси, нові маршрути. Нехай вони не дуже великі, але вони абсолютно нові. Але є такі, які не оновлювались, і той автобус, напевно, курсує з 70-го року кожного дня по поганій дорозі. Як можна змусити перевізника, чи, в принципі, не змусити, а попросити, аби той змінив і оновив транспорт? Є проста процедура. Умови конкурсу. За моєї каденції вже було проведено два конкурси, в яких ми ставимо вимоги не старіше певного року, екологічні стандарти впроваджуємо, кількість місць, орієнтуємося на новіші, тільки на нові транспортні засоби, надаємо перевагу перемоги в конкурсу новішим транспортним засобам, також згідно певних норм ставимо на ті чи інші маршрути, коли дуже є велике прохання від тих чи інших сільських селищних рад, щоб був транспортний засіб, який має обладнання для перевезення пасажирів з особливими потребами. Теж ставимо такий пріоритет. І є позитивні. Є, наприклад, популярний маршрут Луцьк-Ковель. Так. Зрозуміло, що тут буде багато перевізників, так, і велика конкуренція. Але якщо ми говоримо про якийсь непопулярний маршрут, то вимагати від них, щоб ми там не написали, до нас можуть прийти перевізники і сказати, ні, на цей маршрут тільки там 70-го року автобус. Є, дуже є просте рішення, яке ми вже впровадили, застосували, і є позитивні в нас результати. В такому випадку, що ми робимо? Беремо два хороших або три прибуткових маршрути. Дуже багато було уваги і дискусії відносно моїх нововведень. Але я сьогодні поставив для себе пріоритет. Якщо ми бачимо соціальний маршрут, на який потрібно оновити парк, і ми розуміємо, що жоден перевізник, розуміючи нерентабельність даного маршруту, ніколи ми його не змусимо і ніколи ми його не заставимо піти працювати на цьому маршруті. Що ми робимо? Ми беремо 2-3 прибуткових маршрути, хороших, і приєднуємо в пакет той неприбутковий соціальний маршрут. І перевізник, розуміючи, що якщо він переможе в даному об'єкту конкурсу, в якому є 3 хороших прибуткових, він вимушений курсувати 4-тим неприбутковим маршрутом. Чим ми контролюємо цей процес? Якщо він не буде виконувати умови договору по даному соціальному маршруту, буде скасований його договір, на якому є 3 прибуткових. І це працює. І вони розуміють, що вони повинні якось коригувати свої надходження фінансові, свої прибутки, задля того, щоб отримати цих 3 прибуткових маршрути. У нас є проект. Це найкращий варіант. Об'єднувати соціальні маршрути з прибутковими в один об'єкт конкурсу. Але тоді, наскільки я розумію, все одно має в попередніх там контрактах він закінчити, завершити свою дію. Чи є такі, які підписані там до 2025? Ні, на 5 років зараз. На 5 років, так. Ми знімаємо проєкт про громади, і часто нам говорять мешканці про те, і зрештою голови громад, що не можуть знайти перевізників на той чи той маршрут. Кажете, що є 101 перевізник. На які маршрути їх от реально неможливо знайти, і що тоді робити? Ми так і це робимо. От до мене вже особисто приходять голови громад. Я беру, аналізують їхні звернення. Локачі Володимир Волинський – це те, що я пам'ятаю з останнього, що протягом року шукають і не можуть знайти жодного перевізника. Ну, ми зараз подивимося. Я не бачив цієї проблеми, не зверталися, не з Локач, не з Володимир Волинська. Там взагалі хороша розв'язка і достатня кількість є перевізників і маршрутів. Тобто можна отак пакетним… Тільки таким варіантом. Коли я тільки прийшов на дану посаду, я побачив, що з конкурса в конкурс є там орієнтовно 20 маршрутів, які, грубо кажучи, ми просто подаємо в оголошення про конкурс, і на нього ніхто не подається. Я зрозумів, що єдине вирішення даної проблеми є об'єднання з прибутковими маршрутами.
Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Ми вже сьогодні з вами домовилися, що буде ще одна повторна, де ми і детальніше і про фінансування поговоримо, і, в принципі, про Лукачі Володимир Волинський. Домовились. Можливо, до того часу вже і перевізник знайдеться. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Назар Романюк, голова департаменту інфраструктури Волинської ОДА. Це програма «Актуально». Побачимось.